Помічна рука Святого Миколая – доброчинна акція, яка у Мукачівській греко-католицькій єпархії вже стала традиційною, стартувала 28 листопада. Та цього року вона особлива, адже віряни та усі небайдужі можуть передати невеличкі подарунки до Дня Чудотворця нашим захисникам. Від початку війни наша парафія стараються усіма доступними і можливими, і неможливими способами допомагати нашим воїнам. У нас є дуже багато парафіян, які є на передовій, і тому ми допомагали і централізовано, і, зокрема, і адресно. Це були і ліки, і одяг, і військовий одяг, і рюкзаки, і вся військова амуніція, і тепловізори, все, що лише могли ми, чим би могли долучитися, то ми все робили. Як бачимо, ці рюкзаки і каски – це те, що ми протягом цього року робили. Мета такої доброчинності – подарувати святковий настрій та привітання нашим захисникам, щоб, незважаючи на ситуацію в країні, вони мали змогу відзначити цей важливий день. Ми би хотіли так само до свята Миколая, як це відбувається у нас кожного року, але вже тепер змінити акценти, щоб для наших воїнів зібрати так само якісь енергетичні батончики, солодощі, каву, чай, щоб вони так само відчули якусь радість того дитинства і маленької ностальгії за тим всім прекрасним, коли, можливо, вони би хотіли для когось зробити приємність для своїх дітей і для своєї родини. А ми віддячуємо їм таким маленьким жестом нашої любові. Не дивлячись на те, що благодійність тільки почалася, люди вже активно долучаються, наповнюючи військові рюкзаки різними смаколиками. Я не сумніваюся в тому, що воно буде. Тому що я не сумніваюся в тому, що ми всі йдемо до перемоги, і не сумніваюся в тому, що ми всі маємо серце. І кожен із нас має любов, і тому ми поділимося тією любов'ю, і всі ті, до кого ми звернулися, або звертаємося до людей доброї волі, вони будуть мати відкриті серця. Кожен охочий може долучитися і стати частинкою помічної руки Миколая, подарувавши нашим захисникам частинку свята, а вони, в свою чергу, з кожним днем все більше наближатимуть нас до перемоги.